Друзі, вітаю! Давайте підведемо підсумки цього тижня. Тиждень складний, тиждень, який був насущений дуже багатьма подіями, від терористичних обстрілів до збитих літаків і до приїзду Туска, протестів в Польщі, протестів в Німеччині, виборів в Сполучених Штатах, які почалися з непідкорення Техасу федеральній армії, вони взяли під свій контроль кордон південний, от, а це вже явний початок виборів. От, ну і, власне, те, що, здається, Захід прийняв нарешті рішення перенести війну на територію ворога. Про це писав Більд, про це ми бачимо, ну, скажімо так, на полі бою, коли ми б'ємо західною зброєю по території Росії і нам не дзвонять з західного обкома, типу, що ви там робите? Мовчать і підтримують. Давайте про все поговоримо детально. 6,5 мільйонів прекрасних українців подивилися, тільки там 20 тисяч підписалося. Давайте знайомитись. Мене звати Микола Давидюк, я український політолог. На цьому YouTube-каналі я розповідаю про, чи ж так, аналізую поточні політичні події, важливі політичні події. Роблю це швидко. Роблю це якісно, без олігархів, без пропаганди, ми витискаємо російських агентів, а в цьому окремо взятому форматі я допомагаю розібратися тим, хто не встигав дивитися всі відео, але хоче бути в курсі подій, і в кінці тижня вирішив все сумувати і підвести підсумки. То от якраз для вас саме цей формат. Хто дивився всі ролики, виходьте звідси, це не для вас, це для тих, хто не дивився всі, і зараз хоче розібратись у всьому цьому. Тому підписуйтесь на канал, дуже важливо підписуватися. Ростемо ми, просідають росіяни на нашій, в нашому Ютубі. От, тому ви підписуйтесь, я вам зараз все розповім. Тиждень був складний, і одною з ключових тем була російська ІПСО, провокація, потім наш Ігур із ЗСУ вийшли з комунікації, що це все брехня. Росіяни сказали, що українці збили літак на їхній території, і там начебто були українські військовополонені. Росіяни не показали жодних відео наявності там українських військовополонених, літак збили, але в моргу Білгорода виявилось тільки 5 людей, хоча говорили, що там 65 наших військовополонених. І це насправді був дуже такий великий крихкий момент. Росіяни зібрали асамблею ООН безпеково, так, почали це обговорювати, закидати, що це Україна, але світова преса і українська вийшла дуже чітко. Росія звинувачує Україну в вбивстві або в збитті літака, де були українські військовополонені, але ніяких доказів не надає. І про це нічого говорити не може. Кейс чисто пропагандистський, я вам це говорю, як автор книжки «Як працює путінська пропаганда», типова їхня історія. В них зараз проблеми в Башкортостані, в них там запускаються президентські вибори, з'явився якийсь там кандидат Надєждя, на нього вся надіжда, чистий путінський падаван, воно не клеїться, і технічний кандидат не взлітає, і Путін якось там не сильно комфортно себе почуває, і треба була історія, як відвернути увагу, в тому числі від відсутності перемог російської армії на території України. Ну от вони почали розганяти саме такий фейк. Але ГУР вийшов з комунікацією, що так мав бути обмін. Обмін не відбувся, але Росія ті списки, які надала, що начебто там були, не зовсім відповідають спискам обміну, тому що частина українців в цьому списку вже давно була вдома на території України. Ну і плюс, що всіх теж насторожило дуже сильно, Сіманян, яка постала ці списки, і багато хто включився, надто оперативно Росія включилася, що говорить про те, що спецоперація готувалася. Друга історія – це те, що Росія бомбила Київ, бомбила Харків. Дуже кривава була ніч. 23 січня російська армія запустила ракети по наших двох прекрасних містах. Ну, от 200, більше 200 різних об'єктів пошкоджені, про це заявив президент. Ну, от 139 тільки будинки, звичайні будинки, де живуть люди, 130 людей поранені або травмовані, ну і, власне, більше 20 людей загинуло. В цей день Дефенс-Експрес повідомив, що Україна отримала дієву далекобійну зброю, що обходить ППО та летить на 1200 кілометрів. Речник Білого Дому з питань національної безпеки Джон Кірбі попередив, що наступні кілька місяців будуть критичними для України. Але газета «Телеграф» теж вийшла з своїм матеріалом,
який я записував вчора, в суботу, там говориться про наступну історію, що Росії не вистачає, хоч і Росія кричить привадно, що перейшли на військові рейки, але Росії не вистачає ракет. Ракети, які ми обстрілювали 23 січня, це були ракети, в ніч на 23 січня, це були ракети, виготовлені в грудні. Тобто, одразу з корабля на бал. Великого запасу ракет немає. Росія не може забезпечити великий сталий продуктовий набір ракет, і треба зразу ще гарячими запускати. Це говорить про те, що нема так багато ракет, як їм би того хотілося. Туск, наш друг, приїхав в Україну, важливий візит. Ну, от Польща приєдналася до декларації G7 про гарантії безпеки для України. Туск заявив, що його країна буде цілковито підтримувати швидке приєднання України до Європейського Союзу, і що Польща не має сумнівів в необхідності підтримати Україну в війні проти Росії. Ну от, але буквально на наступний день поляки, як вам зараз би не здалось дивно, масово вийшли на протести через імпорт зерна з України, і 153 міста протестували, ну, міста і села, населених пункти протестували проти України. 24 січня почався загальнонаціональний протест фермерів, які вимагають захистити їх бізнес. Ось така вам, друзі, історія. Чому це Туск дозволяє, навіщо він продовжує політику попереднього уряду, не зрозуміло. І поки що сказати, що це був успішний візит, ми не можемо. Швидше, цей візит був порожнім. Ми пам'ятаємо, коли Туск очолював європейські інституції, приїжджав набагато впевненішим, дієвішим і привозив щось з собою. Зараз ми бачимо, що дійсно слабка позиція пана Туска. Можливо, це коаліція, яка йому заважає, не знаю. Протести в Німеччині. Щонайменше 300 тисяч людей в Німеччині, Федеративній Республіці, мітингували в суботу проти ультраправих сил і правопопулістської партії «Альтернатива для Німеччини», повідомляє німецьке інформаційне агентство ДПА. Демонстранти тримали плакати з надписами «Фашизм не є альтернативою», «Нацистам немає місця», «Нацисти і антисеміти повинні бути вислані». Протести спровокували ідея реміграції мігрантів з території Німеччини. Загалом такі дуже жорсткі, брутальні меседжі були запущені на одній з віл, де зібралися такі праворадикальні, трошки, я б сказав, навіть профашистські партії, серед яких «Альтернатива для Німеччини», типова путінська партія, за російські рублі вона будується, коханець лідерки літає до Путіна на лекції, забирає гроші, привозить її, за це просто одурюють голови німців. Ну і зараз ми бачимо, що німці вийшли на площі проти цієї російської партії. Це якраз запустив і Шольц, і Штайнмайєр, і Анна-Лена Бербок. І вони вийшли і подякували людям за таку, насправді, правильну проєвропейську позицію. Тому що злом треба боротися. Ну і вони, власне, показали, що вони з цим злом борються. Але те, що «Альтернатива для Німеччини» – це російське закидання на німецьку територію, однозначно правда. Вибори в Сполучених Штатах почалися з того, що губернатор Еббот сказав, що не підкорюється федеральній армії, знайшов в своїй техаській конституції пункт, що їх армія в випадку надзвичайного стану може закривати кордон. Вони кажуть, що це міграція, це потік, це вторгнення. І він, власне, зробив так, що сказав, що не підкорюється Байдену. Байден дав йому 24 години, вони вийшли, нічого не відбулося. Зараз ми бачимо, що демократи шукають інструмент, як дати гроші Україні, Ізраїлю та закрити кордон. Республіканці навпаки атакують Байдена, випереджають наперед рішення, що Трампа можуть зняти з виборів, показують, а дивись, що буде. І загалом кусають Байдена зі всіх сторін, намагаючись його загнати в клітку. І показати його слабку позицію. Нікі Хелі зараз, це проукраїнська кандидатка, йде по цих. По праймеріс поки що є шанси не найкращі, а 25 штатів вже підтримали оцей протест губернатора Техасщини проти Вашингтона. Трамп, Ілон Маск і 25 штатів. Насправді дуже потужна позиція. І намагається заганяти Джозефа Байдена як кандидата від демократичної партії, а він зараз думає, яким чином допомогти Україні. І, власне, в суботу він вийшов, сказав, що запропонує найкращий закон по кордону, а в разі може і взагалі його закрити, тільки треба дати гроші Україні. В той же час перед ним вийшов спікер Джонсон, спікер парламенту, республіканці, сказав, що ця угода взагалі вже мертва, нічого від неї не чекайте і нічого від неї не ждіть.
Тому зараз криза мігрантів в Сполучених Штатах дійсно заводить в кризу політичну цю країну. Ми від неї дуже багато в чому залежимо. Для нас це надзвичайно критичні гроші. Ну, от Маконел взагалі сказав, що грошей до виборів може не бути. Ну, це теж політичне підвищення ставок. Але ми знаємо точно, що не дадуть гроші свої, дадуть гроші російські. Є заморожених 300 мільярдів, які вже пора перекидати на територію України. Перше, друге, російські пабліки розносять, що в Штатах громадянська війна, розвал країни, і відбувається процес, який називається Тексіт, вихід, ну як Брексіт, да? Дексіт, що там ще було. Ну, от, Хуексіт Орбан пропонував, але потім злякався. От, тому що на російській манері воно читається через букву Ж, і трошки він попустився. Так от, Тексіту нема. Тексіт – це видумка російських телеграм-каналів, російських ЗМІ або якихось маргінальних ЗМІ в Сполучених Штатах. Насправді це криза, так? 3 мільйони людей заїхало, 300 тисяч тільки за груди. Ну от, це криза, це 100%, але точно це не розвал, не громадянська революція, ні те, що там здається в вологих мріях Путіна. І ще одна історія. Ми бачимо, що Захід начебто дозволив Україні їхніми ракетами бити по території Росії. І збитий літак, і попередні історії використання і скальпів, і штормшедерів. От. І ми ждемо Таурус, і, скажімо так, будемо мати змогу бити по території Росії. І не тільки там, де Путін чекає, а особливо там, де Путін не чекає. І по Петербургу били, і по Лінобласті били, по Москві били. Ну, будемо нарощувати. Хоча теж розуміємо, що якісь додаткові таємні годи можуть бути, і нам все дозволяти так, як нам хочеться, можуть і не дозволяти. От. І ще одна історія. Путін надсилав сигнали про готовність до переговорів і вже не проти, щоб Україна вступала в НАТО. Багато експертів говорять, що це блеф. Самі росіяни кажуть, що це неправда, нічого не надсилали. Американці теж кажуть, що типу, давайте спокійно, це неофіційні канали комунікації можуть бути. Ну і зрозуміло, там ніхто не підтвердить. Американці мається на увазі представники Блумберга. Ну і статтю ніхто не підписав. Тут просто висить by Bloomberg News. Ну от, це одна стаття була, друга була стаття одразу за нею, що Росія навпаки готується воювати ще 4-5 років. Тому наша ціль, щоб Росія не розхитала тим, що вже Україна в НАТО, типу вони дозволили. Ну от хто вони такі, щоб дозволяти? Навпаки, Захід має зараз дати гроші, зброю і велику підтримку для того, щоб ми перемогли на полі бою. Ще з важливих новин, завершуючи, скажу, що Україна запрошує Сі Цзіньпіна на саміт миру в Швейцарії, про це заявили в ОП. НАТО почав найбільше за 40 років військові навчання. Ну, от Блумберг заявив, що Угорщина вже не проти військового фонду ЄС для України на 5 мільярдів євро, але знов коливання щодо того, що робити з 50-ю. Ну, Орбан їде сюди, піднімає негативні ставки, щоб ми, типу, їх відмотали під час переговорів. Ну, і, власне, прекрасна новина корупціонера Гринкевича, це вже другого, типу, два покоління, от, зловили в Одесі і якраз таки відправили на лаву підсудних. Чи буде він сидіти і чи буде матеріально за все відповідати, побачимо, надіюсь, дуже скоро. Бо якраз це теж був тиждень, коли вже більше року ми ждемо переможців конкурсу «Яйця по 17», ну, толком ніхто і не сів. Є певні проблеми. Друзі, напишіть в коментарях, яка з цих новин для вас є найважливішою. Поділіться цим каналом, підпишіться на нього, ну і зрозуміло, що рекомендуйте своїм друзям. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!